Не був простим цей рік і для економіки, не тільки української, адже досі світовий енергетичний ринок намагається впоратися із захмарними цінами на газ. А це напряму впливає на вартість чи не всього, що оточує людину. Про які економічні повороти і зміни найчастіше говорили в Україні за її межами, дивіться в нашому наступному матеріалі. Внаслідок пандемії економічна ситуація у світі ускладнилася. За офіційними даними Міжнародної організації продовольства, ціни на харчові продукти на світових ринках зросли на 32%. Цьогоріч найбільшим ростом запам'яталася соняшникова олія та цибуля, які зросли на 80%. Ціна на цукор піднялася на понад 70%. Яйця подорожчали на 12,5%, а хліб – на 16%. У нас інфляція більше 13%. При тому, що продуктовий кошик в Україні виріс на 22-23%. При тому, що індексація пенсій була на 11%. Тобто принципових змін на краще не відбулося. Навпаки, купівельна спроможність малозабезпечених верств українського населення погіршилася. У галузі промисловості лідером залишається роздрібна торгівля. Що стосується валюти, то цьогоріч долар був дуже оптимістичним для українських громадян. Він коливався, але у межах достатньо невеликого коридору. У 2022 році в бюджеті закладено 28,6-28,7. Я не думаю, що ми побачимо цей курс. Я думаю, що він буде болтатися в коридорі до цієї цифри. Тобто практично сильно курс не зміниться. Прогнозувати тарифи на наступний рік дуже важко, адже вони залежать від багатьох чинників. Проте уряд запевняє, що тарифи залишаться стабільними до кінця проходження опалювального сезону. Наразі ціна на газ до 30 квітня 2022 року буде на рівні 8 гривень за кубометр. Тариф на електроенергію також стабілізувався. Не дивлячись на обіцяне зростання вартості електроенергії влітку цього року, було прийнято політичне рішення по стабілізації тарифу і навіть зменшенню його за перші 250 кВт-годин до 1.44 гривні. І, відповідно, те, що вище, 1.68 гривні. Рік, що минає, запам'ятався і занадто частою зміною влади. Проте, як зазначають експерти, це, скоріше, не позитивна тенденція. Є традицією нової влади так швидко міняти прізвища, які навіть не встигають оселитися в владних кабінетах, які тут же змінюються. Я би теж це не назвав особливістю 2021 року. 2 грудня Верховна Рада ухвалила бюджет на 2022 рік. У логіці формування бюджету нічого не змінилося. Змінилися тільки цифри. Цікаво, що у наступному році загальна сума субсидій зменшена на 10 мільярдів гривень, попри те, що ціни на енергоносії продовжують рости. Якщо говорити загалом про видатки, то, звичайно, бачимо і зростання і на інфраструктуру, на медицину, на освіту. Ще однією приємною новиною 2021-го стало зростання ВВП мінімум на 3%. Попри багато факторів, які не можна було спрогнозувати. Зокрема, додаткові обмеження стосовно адаптивного карантину, збільшення вартості енергоносіїв, питання з Росією і Білоруссю. Україна щороку зменшує держборг у відношенні до власного ВВП. І ця тенденція була і в цьому році, буде продовжуватися в наступному. Тому дійсно тут є позитив. У 2022-2023 роках економіка буде зростати на 4% щороку. Подальшому відновленню економіки сприятиме стійкий споживчий попит та розширення виробництва підприємствами. Додатковим чинником виступатиме поширення вакцинації. Це дозволить уникнути негативного впливу на економічну активність з боку жорстких карантинних обмежень. За словами міністерки економіки, нарахування тисячі кожному українцю, який пройшов повний курс вакцинації, це не лише стимулювання до щеплень, а й підтримка галузі економіки, які найбільше постраждали від пандемії. У 2021 році на це виділили вже 8 мільярдів гривень. Насамперед, це сфера послуг, це креативна економіка, транспортна галузь. Всього майже 6 тисяч підприємств. Скористатися послугою можна буде за допомогою застосунку «Дія».
Програма розпочнеться 19 грудня та триватиме протягом всього наступного року. Саме тому за ці гроші пропонують придбати квитки на внутрішні рейси, абонементи до спортзалу, книги, квитки у музеї, кінотеатри, театри тощо. За прогнозами аналітиків, у 2022 році нас може очікувати державне регулювання цін на продукти харчування, тарифи на послуги ЖКГ та переділ на енергетичному ринку. Ми продовжуємо жити у постковідному світі. Світі, а отже, нас може очікувати багато неочікуваних тактичних рішень. Наталія Макогон, новини «Правда тут».